А от яка нині ситуація із ринком праці в Україні? І чи є куди йти працювати тим, хто здобуває нині другу та й навіть першу освіту? Про це поговоримо із Юлією Далібук, маркетинг-директоркою платформи з пошуку роботи. Юля, вітаю. Вітаю. Тож, перше питання, звісно, які зараз професії найзатребуваніші в Україні? І чи є такі професії, які потрібні, але люди не йдуть? Найпопулярніші професії зараз – це продавець-консультант. Він взагалі тримає першу позицію вже останні кілька років. Приблизно 5 років продавець-консультант тримає першість. Також до топ-5 входять кухар, водій, юрист. Це такі найпопулярніші професії в Україні. Продажі за телефоном також користуються популярністю і в роботодавців, і в пошукачів. Угу. А яка професія зараз взагалі не потрібна нікому, скажімо так? Я пам'ятаю, що раніше колись був перебір в нас, дуже модні були юристи, економісти, і так сталося, що їм було важко кудись влаштуватися. От зараз є така професія? Дуже складно сказати, що якась професія взагалі не користується популярністю, тому що зараз у нас навпаки ринок праці відновлюється після падіння, яке сталося в березні 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення. І зараз з'являється багато професій, які або випали із ринку праці, або якимось чином вони відновлюються. Тому прям однозначно сказати, що якась професія, вона взагалі не потрібна, мабуть, не можна. Але, знову ж таки, набирають обертів зараз робочі спеціальності. Робочі на виробництво, різноробочі – це та вакансія, яка зараз також поступово виходить в топ. В Києві, наприклад, багато зараз шукають в інтернет-напрямку, інтернет-діджитал-рекламі. SEO-спеціалісти, маркетологи, діджитальники. Це ті професії, які в столиці популярні. Заробітна плата теж може бути дуже різною в залежності від регіону. До речі, SMM-ники і ось SEO, про які ви кажете, це дуже популярними вони стали на початку повномасштабного вторгнення, коли люди дійсно почали багато працювати віддалено, і зараз популярність не втрачається. Ні, популярність вони точно не втрачають, навпаки, з'являється багато безкоштовних курсів, можливостей для навчання, для того, щоб людина могла перекваліфікуватися, тому що в цілому запит на перекваліфікацію зараз дуже і дуже великий на ринку праці. А є різниця між Києвом і регіонами? Ми розуміємо, що в Києві зараз у нас вали, які популярні професії, що в регіонах? Загалом, от топ-5 професій, він по Україні дуже багато в яких містах він співпадає. Тобто популярні водії в Києві, у Львові, у Дніпрі, в Одесі, популярні кухарі. Але в деяких регіонах, звичайно, ситуація виглядає інакше. Найбільше можна сказати, що відрізняються саме заробітні плати. Умовно, навіть для продавця-консультанта в Дніпрі пропонують 13 400 гривень, в Києві пропонують 15 600 гривень. В середньому. Тобто різниця плюс 2000 гривень, вона існує в залежності від регіону. І так буквально по всім професіям. А як змінився попит на професії після початку повномасштабного вторгнення? Ми розуміємо, що дійсно тоді ринок впав і всі почали купувати або йти на безкоштовні курси SMM, IT, сфера зараз, коли все повертається, якось щось змінилося? Діджитальні професії, вони залишаються в топі, і на них все ще є попит. Під час на початку повномасштабного вторгнення в топ вийшли професії фармацевтів, провізорів, медиків. Вони були прям дуже популярними. Також на піці популярності були вакансії логістичного напрямку, тому що багато було транспортувань, перевезень і так далі. А зараз вакансія водія, вона теж залишається однією з найпопулярніших. Не можу сказати, що є прям якась така дуже значна зміна в тому, що шукають кардинально інших спеціалістів. Я ж кажу, що продавець-консультант, він як був 5 років тому найпопулярнішою професією, він залишається досі найпопулярнішою професією. Всюди, в усіх регіонах. В усіх регіонах, так, він завжди в топ-5. Він або на першому, або на другому, або на третьому місці. А змінилися пропозиції в різних регіонах? Навіть, я думаю, що різні умови праці пропонують, тому ж продавцю-консультанту, так? Тому що ми розуміємо, що в Києві це одні умови. Я не тільки про зарплату кажу, а про безпеку зараз. Взагалі, як працедавці зараз піклуються про безпеку? Що додаткові якісь пункти є в цьому оголошенні про набір?
Тут дуже цікаво, що ми проводили нещодавно дослідження, воно зовсім свіже, опитували пошукачів влітку, і що найголовніше для вас при виборі роботодавця. І якщо в 2020 році це був якийсь один набір, то зараз на перше місце в топ-5 вийшли безпечні умови роботи. Люди прямо говорять, що для них важливо, щоб роботодавець дбав про безпеку, щоб офіс був з укриттям, щоб був безперебійний зв'язок, офіс з генератором. Ми навіть вивели окремі фільтри такі для вакансій, щоб роботодавці могли додати. І топ-5 плюшок, які роботодавці пропонують, це, власне, теж, окрім безкоштовного навчання, окрім бонусів, премій і знижок для співробітників, це також офіс з генератором та офіс з укриттям. Тому от тут в цьому плані точно є зрушення, і безпека зараз для пошукачів і для роботодавців надважлива. Більше ніяких плюшок не додалося за останні півтора року? Серед найпопулярніших плюшок, бенефітів від роботодавців зараз регулярний перегляд заробітної плати, бонуси та премії, офіс з генератором або з укриттям, регулярні знижки для співробітників і можливість тягнучко працювати з дому. Ага. В 2020-му, наприклад, році, в 2021-му серед плюшок був офіс біля метро. Зараз ця плюшка вже не актуальна, тому її вже значно менше використовують. Тобто зараз залишається можливість віддалено працювати, якщо ти можеш, тобто це також про безпеку. Так, звичайно, і загалом зараз і запит, і пропозиція на гібридну роботу, на віддалену роботу або частково віддалену, вона значно збільшилась. І от в топ-5 критеріїв при виборі роботодавця пошукачі також вказують, що можливість гнучкого графіку роботи, вона буде першочерговою при виборі роботодавця на одному рівні з кар'єрним розвитком і розміром заробітної плати. І роботодавці також вказують це у своїх вакансіях, що вони готові надавати можливості гнучкового графіку роботи для того, щоб люди могли і за безпеку, і про безпеку про свою подбати, і працювати більш комфортно. Угу. А щодо зарплати, зараз як працедавці, як виходять з цієї ситуації, коли дійсно інфляція, вона в нас є, да, дорожчають продукти, бензин і так далі, і люди розуміють, що потрібно переглядати частіше, ніж раніше зарплатню. От як працедавці йдуть на це, чи вони готові там обіцяти людям за півроку ще більше і більше, і більше зарплатню? Можливо, мова буде йти не про постійний перегляд заробітної плати раз на квартал або раз на півроку, але зараз все більше роботодавців все-таки готові переглядати заробітну плату і хоча б трішки її підвищувати. Проте все одно, якщо порівнювати з січнем 2022 року, розрив в очікуваннях пошукачів і можливостях роботодавців, він от зараз найбільший. В січні 2022 року було 450 гривень різниці між середньою пропонованою заробітною платою і середньою заробітною платою, яку вказують в резюме, зараз цей показник складає майже 3 тисячі гривень. Угу. То він зріс в 5 разів, умовно. Щодо соціального ще захисту, ми розуміємо, що так, є безпечне місце, наприклад, в офісі якесь бомбосховище, але раптом щось стається на роботі. Чи несуть зараз готові працедавці брати відповідальність за життя і здоров'я, раптом щось станеться? Тобто в офісі, не дай Боже, поруч приліт, осколки, ще щось, скло побилося, поранило людину. Є такі, що гарантують лікування, наприклад. Ну, тут дивіться, це, мабуть, швидше питання до юристів. Я можу сказати, от в нас в офісі нас обов'язково при кожній тривозі змушують обов'язково спускатися в укриття, тому що це життя, відповідальність і так далі. І ми всі спускаємось в укриття постійно, от нас просто ходять, контролюють. От, ну, мабуть, так має бути в відповідального роботодавця, який дбає про своїх співробітників. Однозначно не продовжувати зустрічі, коли якісь, тобто цього точно робити не треба. Як в інших компаніях, сказати не можу, тому що в кожного по-своєму. Але дбати про безпеку точно треба. Угу. Дуже багато ветеранів зараз в нас війни з'являються, які повертаються і вже не можуть знову піти на фронт. Вони соціалізуються, відповідно шукають роботу. Чи є якісь бенефіти для них? Чи є якісь, можливо, спеціальні вакансії, які компанії відкривають саме, щоб працевлаштувати наших воїнів?
Питання по працевлаштуванню ветеранів, воно дійсно зараз дуже гостре, актуальне і болюче. І от весь ринок праці ми разом дискутуємо і шукаємо якісь варіанти для того, щоб можна було їх інтегрувати на ринок праці і працювати з ними. Зараз ми проводили дослідження, знову ж таки, влітку 2023 року щодо того, які наміри мають роботодавці по працевлаштуванню ветеранів. 80% роботодавців вказують, що вони готові працевлаштувати ветеранів, розуміють, що для них потрібні програми соціальної інтеграції, психологічної допомоги і підтримки. Але також роботодавці впевнені, що робити це потрібно спільно з державою, з державними програмами, разом об'єднуватись і допомагати один одному, і допомагати шукачам, ветеранам на ринку праці. Наразі це все знаходиться тільки на початковому етапі, і маю надію, що вже зовсім скоро в нас будуть напрацьовані кейси, як працювати з ветеранами на ринку праці. Але ж є і компанії, які відверто кажуть, що не готові або не хочуть співпрацювати з ветеранами. Які в них аргументи, чому вони не хочуть їх працевлаштовувати і так далі? От за нашими даними, таких компаній насправді небагато. Якщо дивитись на наше дослідження, їх лише 6% від загальної маси, всі інші компанії готові працевлаштовувати ветеранів. Мотиви можуть бути різними в залежності від специфіки роботи компанії, наприклад, в залежності від того, чим компанія займається, який штат людей. Тобто в кожної компанії можуть бути безліч якихось своїх причин. Знову ж таки, треба досліджувати, запитувати і працювати так, також з роботодавцями, щоб вони були вмотивовані працювати з абсолютно різними сегментами пошукачів. Це не лише ветерани, це я говорю зараз і про інклюзію загальну, так от про людей з інвалідністю, про абсолютно різні сегменти пошукачів, які є на ринку. Всі. Ну і важко було останнім часом шукати роботу переселенцям, вимушеним, хто не міг працювати віддалено. Дуже багато людей просто брали роботу влаштовувалися на роботу не за професією, тому що просто було потрібно заробляти. Вчителі йшли прибирати вулиці, медики перевчалися, ставали водіями тролейбусів і так далі. Ось є якісь кейси, дійсно, не знаю, неприємні виклики, да, з яким зіштовхувалися і переселенці, і ветерани, і як під час пошуку роботи, як вдається їх вирішувати? Так, питання внутрішньо переміщених осіб ми зараз теж активно досліджуємо. Разом з Міністерством відновлення запустили окремий проєкт, який допомагає працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб. Проводили дослідження, спілкувалися з роботодавцями, з цими пошукачами, створили окрему сторінку на сайті, куди завантажуємо виключно вакансії для внутрішньо переміщених осіб від тих роботодавців, які готові з ними співпрацювати. На сьогоднішній день там є 2300 вакансій в різних регіонах України за різними напрямками, спеціальностями, виключно для ВПО. Якщо говорити про безпосередньо цих пошукачів, то люди найбільше хочуть працювати точково, на місці, локально. Це 60% людей, які хотіли би працювати саме з повною зайнятістю на місці свого проживання. Також для 40% ВПО важливо, щоб робота знаходилась поруч із домом, тобто, тому що найвірогідніше приїжджають з дітьми і потрібен також догляд, щоб можна було прийти з роботи додому, відволіктися і так далі. Серед викликів люди вказують, що не готові роботодавці брати або без профільного досвіду, або не готові брати через страх того, що людина через місяць змінить місце роботи і переїде. Але от разом з Міністерством відновлення, завдяки цій програмі, ми можемо мотивувати роботодавців розміщувати свої вакансії виключно для внутрішньо переміщених осіб. І ну, дійсно, справа рухається. Якщо ще 2 місяці тому там було 100-200 вакансій, зараз їх 2300. Якось держава мотивує, так, роботодавців? Можливо, я знаю, що були такі пропозиції чи навіть кейси, дійсно, що
були бонуси для компанії, яка бере ВПО собі на роботу. Чи таке залишилося, чи таке було? Я щодо бонусів тут не підкажу, тому що це саме була юрисдикція Міністерства відновлення, але точно вони проробили величезну роботу в плані комунікації з роботодавцями, в плані того, щоб все ж таки змотивувати їх розміщувати вакансії, брати на роботу ВПО, працевлаштовувати цих людей. Ну, дійсно, робота там була проведена величезна. Ну і ми підтримували цей проєкт максимально. Це, власне, на нашому сайті є ця сторінка з вакансіями. Додали туди фільтри для того, щоб люди могли зручно шукати за регіоном, за напрямком діяльності, за професією, за галузю і могли швиденько знаходити для себе роботу. Тож, підсумовуючи, робота в Україні зараз є. І, в принципі, ну, якщо говорити, звісно, є безробіття, але при тому в нас дуже багато вакансій, і, в принципі, якщо пошукати і почекати, то кожен може влаштуватися. Так, можливо, зараз процес працевлаштування займає дещо більше часу, ніж це було в січні 2022 року. Але ринок праці точно зростає. Зараз ми маємо майже 90 тисяч вакансій. До прикладу, ще рік тому їх було в 3 рази менше через початок повномасштабного вторгнення. І ми бачимо, що зараз величезний прогрес є, компанії відкривають нові робочі місця, наймають людей, і це не може не радувати. Дякую, пані Юлія. Це була Юлія Далібук, маркетинг-директорка платформи з пошуку роботи. Говорили про ситуацію на ринку праці в Україні. А марафон триває, ми робимо паузу на кілька хвилин і повернемось до ефіру.